Місяць війни минув. За цей час Кропивницький став гуманітарним штабом та перевалковим пунктом для багатьох українців. Не дивлячись на зміни, інфраструктура обласного центру працює справно. Комунальники прибирають місто після зими та готуються до весняного сезону. Підприємство працює в штатному режимі, виконує всі взяті на себе обов'язки по обслуговуванню та прибиранню прибудинкових територій, обслуговуванню будинків. На підприємстві працює 150 чоловік. На даний час за межі України виїхало троє людей, вони написали заяву на відпустки. Під час війни переформатуватися довелося і підприємству «Екостайл». В мирний час працювало цілодобово. Наразі об'єм роботи не зменшився, втім зібрати і вивезти сміття мають до настання комендантської години, тож іноді бувають перебої у роботі. З'явилася проблема із кадрами, тому що більшість чоловіків, які працюють у компанії, це, ви знаєте, вантажники, водії, вони пішли захищати нашу країну, тому з'явився дефіцит в кадрах. У штатному режимі працюють усі комунальні підприємства Кропивницького. Працівникам вчасно нараховують аванс та заробітну плату. Звертаюся ще раз з порозумінням ставитися до сфери житлово-комунального господарства, до працівників, які, не дивлячись на сигнали тривога, ті ж самі двірники і ті самі аварійні бригади диспетчерської служби аварійної, вони виїжджають і працюють. Для безперебійної життєдіяльності міста необхідно, аби і містяни за можливості сплачували за комунальні платежі. Ми платимо, тому що потім, якщо ми не будемо зараз платити, потім де взяти ці кошти, погасити за декілька місяців. Тому стараємось платити місяць в місяць. Пішла, заплатила. Ми тільки що пішли, все звірили, все в нас нормально, все то, навіть передплата є. Держава зі свого боку теж намагається запобігти утворенню боргів. Люди, які дають прихисток біженцям, отримують фінансову компенсацію на сплату комуналки. А всі пільги та житлові субсидії продовжують діяти, як і до війни. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.